який відзначається 14 лютого. За вікном може вирувати стихія, розгулюватися хуртовина, але, незважаючи ні на що, свято кохання зігріває людські серця. Щороку в лютому закохані всього світу дарують одне одному маленькі валентинки. Це такі листівки у формі сердечок. Вони обмінюються солодощами та квітами. Любов придумана не нами, вона від Бога нам дана. І хоча любов буває різна, та кожна справжня, завжди лише одна. Любов – безмежний чудовий дар, що дав Творецтву своєму створінню. Любов – це жертва, серце – жертв і райський спокій у терпінні. Flowers, candy, red hearts and romance. That what Valentine's Day is all about, right? Well, maybe not. The origin of this holiday for the expression of love really isn't romantic at all. At least not in the traditional sense. Saint Valentine was a Roman priest. At the time when they was an emperor, Claudius, who persecuted the church at that particular time. He also had an edict that prohibited the marriage of young people. This was based on the idea that unmarried soldiers fought better than married soldiers because married soldiers might be afraid of what might happen to them or their wives or families if they died. The Christian church thought that marriage was very sacred between a man and a woman for their life and that it was to be encouraged. And Valentine secretly married them. Valentine was eventually caught and imprisoned for performing marriage ceremonies against command of emperor. There are legends surrounding Valentine's action while in prison. One of the men who was to judge him in line with the Roman law at the time was a man called Asterius, whose daughter was blind. He was supposed to have played with and healed the young girl with such astonishing effect that Asterius himself became Christian as a result. Valentine's martyrdom has not gone unnoticed by the general public. Valentine's has come to be known as a pattern shape of love. If he were here today, he would say to married couples that there comes a time where you're going to have to suffer. It's not going to be easy to maintain your commitment and your vows in marriage. Don't be surprised if the passion love that you have for someone changed to something less passion, but maybe much more major. And the question is that young person ready for that? So on. The day of the marriage they have to take that into context. Love. Human love is wonderful and blessed by God, but also the shadow of the cross. That's what Valentine means to us. А зараз давайте послухаємо, як же святкує День Святого Валентина у різних країнах світу. День Святого Валентина в Україні – це свято всіх захоплює. У цей романтичний день ми ділимося своєю любов'ю в арифметичній поетесі. Робимо один одному тематичні подарунки і зізнаємося в своїх почуттях. Але в різних країнах сталися різні традиції святкування 14 лютого. Далеко не всі вони схожі на наші. Тому далі вам буде цікаво дізнатися, чим займаються в цей день і жителі інших країн. Жителі Англії вітають не тільки улюблених людей, а й тварин, улюблених домашніх тварин. Популярним подарунком на 14 лютого у Великобританії вважається солодощі у вигляді сердець, м'яких іграшок, а особливо улюблено медвежат котелі і незмінним листівські привітання. У Німеччині Валентин вважається святим покровителем не закоханих, а психічно хворих. На честь свята німці призначають психіатричні лікарні червоними стрічками, в каплицях проводять спеціальне богослужіння. За легендою, Італія якраз бере участь у День Святого Валентина, звідти і походиться свято. І називається це свято Дне Солодощі. За назвою свято зрозуміло, що дарують особливо
Гданську митрополію. Заповіттям і покоїться мощі Святого Валентина. Знаходиться його жмотвірна ікона. Thank you. This is the operator. Symbol of the Sweet Valentine's Day are two doves. Виявляється, для тварин День Святого Валентина теж свято. Щорічно в цей день понад 9 мільйонів чоловік купляють подарунки для своїх домашніх улюбленців. On Valentine's Day, the main color is red. Незвичайний спосіб зізнатися в любові – подарувати помідори. Колись у Франції його називали «Pomme de Moire» – «Яблуко кохання». Таке прізвисько томат отримав не спроста, так як хрестосні французи вірили, що помідор вміє говорити мовою кохання. Томат завжди був символом людського серця. Існує повір'я, що якщо з таких помідорів готувати салат і нагодувати його своїм коханим, то він терпить розум від кохання. Який актор потребував у 2017 році Оскар, але забув його з радості у ресторані? Варіанти. Наступне питання. Яка столиця Великобританії?
Ландон. І останнє питання. В якій країні Британії чоловіки носять спідниці? Швейцарія. Швеція. Шотландія. Шотландія, так. Третій. У нас вийшло магічне слово «кохання». Oh, see that.
усмішкою протягнуті долоні. Цінують не за гроші, не за славу і навіть не за куплене авто. Цінують за відверту і добру справу, цінують за прогулянки в кіно. Втрачають не за відстань і образи, і справа, як то кажуть, не в руках. Як ви вже знаєте, любов буває різною. Любов до батьківщини, любов до матері, любов до хлопця чи дівчини. Але наша любов до дітей безмежна. Ми даруємо їм наше тепло і отримуємо те ж саме взаєм. Тому кохайте і будьте коханими, даруйте своє тепло іншим. Happy Life!